назад, беру лево, беру лево! Беру право! Двери, двери, плюс три, плюс три! Працював в одному з підрозділів територіальної оборони зі старим знайомим, сержантом Камишом. Він нещодавно повернувся з виконання завдання на сході держави. Сьогодні відбулося тренування наших хлопців, які входять до складу контрдиверсійного резерву. По легенді, ворог захопив частину окопу, а контрдиверсійний резерв хутко висунувся, вирішив по ходу декілька питань щодо знищення ворога, евакуації пораненого нашого хлопця та захоплення у полон ворога. Мені приємно спостерігати, як ви професійно і майстерно виконували ці заходи і завдання. Ви добре навчені, ви пройшли гарнила війни, ви були на Бахмутському напрямку. Я щиро дякую вам за те, що ви служите народові України, за те, що ви виконуєте свої завдання дуже і дуже на високому рівні. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо!